Всім доброго ранку, який анонсував. Продовжуємо. 9:33. Віталій Крутюков паркується, а Наталка Струк вже запаркувалась тут у мене в студії. Вітання всім і нашим глядачам у Фейсбуці. Наталь, привіт тобі. Привіт тобі, добрий ранок усім, хто нас слухає. Перше, ти сьогодні така якась фреш, знаєш, свіжа. Наче вчора був якийсь легкий лайтовий ефір. Чи правда це? Неправда. В нас не буває легких ефірів, особливо в четвер ввечері. Це завжди емоції такі, знаєте, на грані. Ми ходимо на лезу ножа, фактично. Але я намагаюся до ранку ставати більш позитивною, тому що приходити зранку з цими всіма емоціями до вас теж не хочеться. Ага. Вчора, власне, починали ефір з того, що почали обговорювати те, що відбувалося у Луцьку, а це обговорювали у кожній сім'ї, я впевнений у цьому, кожного десь там свої сценарії, тому що ми всі дивилися американські фільми, британські фільми, ми всі знаємо, в принципі, реалії української політики. І як вчора відбувалась дискусія у вас з цією резонансною подією, яка трапилась на Волині? Так, подія трапилась вівторок, і ми насправді до четверга мали можливість для того, щоб вже емоції трошки вляглись і намагатися розібратися в ситуації. Наша програма якраз для цього і є. Десь проаналізувати основні моменти. І зрозуміло, що на четвер вечір в нас ситуація виглядала так, що люди і в соцмережах, і в принципі розділилися в думках про те, що ж відбулося взагалі вівторок. Тобто була частина людей, які категорично казали, що це все схоже на якусь підставну акцію, що це було не насправді, що це зробив чи то Аваков, чи то Зеленський, чи то Аваков разом з Зеленським, аби просто продемонструвати, як вони вміють боротися з тероризмом. Були ті, які казали, що можливо, дії правоохоронців були не зовсім коректними, тому що ми бачили, як цього терориста брали, так? І брали, я навіть не чи він слово. Сам вийшов і його просто затримали. Його провели легенько. Але там сумніву, що це був терористичний акт, в людей не було. Ну і звичайно, що також розділилися думки щодо того, як діяв президент, чи варто було йому записувати це звернення, яке попросив терорист. Чи не прецедент це для подібних далі випадків, не дай Боже, щоб цим не користалися і не намагалися таким чином тиснути на найвищу особу в державі. І от з цим всім ми прийшли в студію, аби з політиками, аби з експертами якось намагатися зрозуміти, де тут правда, де, є запитання, тому що люди ж бачать все. Якби в нас зараз не була ця епоха відео і всі все знімають, всі мають доступ до великої кількості інформації, можуть самі проаналізувати, то стільки б питань, можливо, не було. Давайте послухаємо, що говорили наші експерти відразу про це. Ігор Лапін був у нас в студії, це народний депутат минулого скликання, він військовослужбовець, і от що він про це сказав. В цій ситуації, оцей вальяжність, це не робота спецпризначенців. Перепрошую, в нас в дворі діти ліпше в войнушки грають, ніж це робилося. Навіть дехто з БТРа навіть вже й не злазив, а дехто з буса, який під'їхав, вийшов, навіть не пішов до того автобуса, де були заручники. І взагалі в автобус, я там дивився, навіть ніхто толком не заходить, тому що половина заручників вийшла перед приїздом спецпризначенців. Далі це виглядало як театр абсурду. І в цій ситуації я вважаю, що недобре зрежисована оця операція. Воно насправді якось так виглядало, півтора хвилини запізнення спецназу. Як незлагоджені з дій, був ніби цілий день для того, щоб готуватися. Але тут теж треба розуміти, Максим, що ми не були на місці події, і ми не знаємо, як між собою комунікували правоохоронці. Я просто не хочу насправді серйозність цієї ситуації применшувати, тому що мені дуже лячно, що можуть бути подібні випадки, і люди будуть неадекватно на це реагувати. Залякувати нікого не хочеться, але не хочеться, знаєте, спускати це, що це просто там щось невідомо, що було. Наш гостєвий редактор Оксана, вона спілкувалася дуже довго з цими людьми, які були в автобусі з заручниками. Вже після того вони не виходили в прямий ефір, вони, в принципі, вже не хочуть спілкуватися з журналістами і нікому нічого говорити. Але з того, що вона каже, а в неї є досвід спілкування з людьми, і вона довго вела ці розмови, що вони в такому стресовому стані, в них важкий психологічний зараз стан, із якого вони мусять виходити. Тобто те, що ці люди не були підставними і вони опинилися в цьому автобусі випадково, принаймні,
принаймні нам, як журналістам, з проаналізованої інформації, зі спілкування з ним, немає причин сумніватися. Uh-huh. І ну там вагітна жінка, це дитина, це старші жінки. Там і ну, в принципі вони от говорять це так. Вони не на камеру, але нам говорили про те, що цей терорист з ними поводився в самому автобусі дуже добре. Він там їм таблетки заспокійливі давав, водичка в нього була, uh-huh. і він пропонував людям. Тобто, чи це вже знаєте, цей ефект є такий ефект, коли починають жертви визнавати і виправдовувати свого злочинця. Коли все нормально закінчується для них? Не знаю, але ну насправді люди постраждали, і от дуже не хочеться, щоб будь-хто, будь-коли більше в такій ситуації опинився. Але наші експерти все-таки намагалися перевести це в режим якихось навіть жартів про це. Андрій Рева був у нас в студії, колишній міністр соціальної політики. Ось як він цю ситуацію змалював і порівняв. У Львові знімався фільм «Три мушкетери». От сюжет однаковий. Спочатку прилетів кардинал своїми гвардійцями, а командира полку королівських мушкетерів сюди привезли, не привезли, але мушкетери вирішили теж відзначитися, кинули гранату, щоб сказали, дивіться, люди, ми тут теж є. Не забудьте, що ми теж при цьому. Ну, тому оце все, повинен хтось понести відповідальність. І я вважаю, що український народ повинен дати людям оцим всім, організаторам, піарникам і всім учасникам адекватну відповідь. Ну, є люди, які, от, власне, та Андрій Рева, які не сумніваються у якихось постановках, але, знову ж таки, не маємо фактів. Ми, журналісти, не можемо порувати чи переставати на ту чи іншу думку. Віталій Крутюков долучається до нашої розмови. Запаркувався нарешті. Привіт тобі. Доброго ранку. Вмикаю тобі мікрофон, а тепер можеш ще раз. Доброго ранку. Бо зранку ще парковки є, а от пізніше запаркуватися в центрі, це складніше. Віталій, твої враження від вчорашнього ефіру, ми зараз якраз обговорюємо тему подій у Луцьку, і якраз Андрій Рева послухали, там, де він порівнював звільнення заручників там, з трьома мушкетерами ситуацію. Ну, справді так, Андрій Рева дуже емоційно і так метафорично це все побачив, як гвардійці кардинала Авакова приїхали першими і тому взяли на себе ініціативу, натомість мушкетери Баканова, це Служба безпеки України, цю ініціативу втратили, бо приїхав кардинал особисто, тобто Авакова, Баканова не було. Насправді це все було дуже дивно і ну, незрозуміло. Мені особисто незрозуміло, навіщо, якщо це така вистава, то, ну, на жаль, я думаю, що таки не до кінця вистава. Так? Ну, якщо б вже режисували цю історію, ну не настільки дешево це все би виглядало. Так? Тому що цей вихід терориста з автобуса, це його стояння, ті сотні мемів, які зараз з'явилися в соцмережах. Ну я все-таки, скажімо так, ну, вищої думки і більшої думки про можливість режисувати зараз теперішньої влади. Ми розуміємо, що це люди, які розуміють, як робиться картинка, розуміють, чи не найкраще в нашій державі. Тому от настільки, якщо вони настільки фейляться, ну тоді вони поплили дуже серйозно. Можливо, вони не сподівалися, що це хтось зніме, але на це теж сподіватися дивно, так? Що це попаде десь в медіа, що вони сподівалися, що це ніхто не побачить. А можливо, є теж ще варіант, що вони попередньо спілкувалися з терористами, і не всі розмови, скажімо, були виставлені в ефір, і можливо, там теж було якось домовлено з ним, що нібито все нормально, тебе нормально захоплять, тільки ти виходиш, і все буде окей. Ну, можливо, дуже хочеться вірити, слово. Що правоохоронні органи з цього зроблять висновки. Нам би дуже цього хотілося, щоб вони якось цю ситуацію проаналізували, і в майбутньому такого просто подібного не виникало. Щодо того, там хто приїжджав, чому там був Аваков, чому не було СБУ. В нас є ці питання, але знову ж таки, це якби унікальна ситуація в Україні. Чогось подібного в нас не було, і як діяти в випадках, коли автобус захоплює терорист з вибухівкою, зброєю, і ще вимагає щось, і каже, що ще є об'єкти в місті заміновані. Ну, ми не знаємо, можливо, це і було правильно. В нас був правоохоронець в студії, колишній Михайло Цимбалюк, тепер народний депутат України від Батьківщини. І ось як він бачить зі свого боку це. Чому сталося так, що перші взяло МВС? Це, мабуть, проблема саме реформування правоохоронних органів. Це перша річ. Там видно, які були порушення. Спецоперації так не проводяться. Я вам заявляю це авторитетно.
було порушенням те, що вся Україна за цим спостерігала. Такі речі так не проводяться. Ну от Михайло Цимбалюк сказав свою версію, дійсно, який як військовий, як генерал. Він генерал-лейтенант, власне, міліції, так, правоохоронних органів. Він очолював, якщо не помиляюсь, в Тернопільській області свого часу навіть управління поліції. Тому, відповідно, ця людина, яка точно розуміє, про що вона говорить. І він був дуже, дуже ствердним. Ми, справді, коли його запрошували, в мене було якесь таке відчуття, ну, можливо, людина, яка, він генерал, тобто колишніх генералів вже не буває, він чинний, може і повернутися до своєї служби. Я боявся, що, можливо, він не захоче якось критикувати, тому що це все-таки дії його колег, але він дуже чітко по полицям розклав, і було видно, що і для нього стало великим сюрпризом оце незлагодженість дій. Незлагодженість дій двох правоохоронних структур, які мали працювати. Хоча, ну, як на мене, на мою особисту думку, все-таки антитерористична діяльність, її має здійснювати саме Служба безпеки України, мабуть. Хоча я не юрист. Та є снайпери, є люди, які тримали з родини Мурці. Так що тут питань багато. І знову ж таки про цю спецоперацію ніхто прохід підготовки не буде повідомляти, тому що це знову ж таки внутрішня інформація, секретна інформація. Ось що нас ще нас є коментарі саме по цій темі, чи будемо переходити до наступного? Ми вчора обговорювали в тому числі і діяльність президента України. Голова на вашу так, так, бо так. Ми ж розуміємо, що президент України виступив зі зверненням, в якому закликав дивитися фільм «Земляні». Не бачив я ще цього фільму, але кажуть, що фільм непоганий, але тим не менше це всіх здивувало і викликало справді хвилю обурення, що президент, по-перше, повівся на вимоги терористів, а в деяких державах, таких як Ізраїль, це на законодавчому рівні заборонено вести перемовини з терористами. Більше того, президент їх виконав і виконав якусь таку абсолютно дивацьку вимогу, незрозумілу, божевільну. І ось що про це думав Тимофій Милованов, екс-міністр економіки, він також має свою теорію з приводу цього. Вести перемовини з терористами, навіть якщо люди можуть загинути. Якби я був президентом, з усім тим, що я знаю, з усім тим, що я намагаюся врятувати людей, чи зробив би я таке відео? І я би не зробив. Найбільша небезпека для України, яку ви всі трошечки зачепили, чи ця увага до цього питання не призведе до створення мотивації для інших людей, і тоді нам точно потрібно буде робити вибір, що не відповідати на вимоги, бо інакше їх буде ставати більше і більше кожного дня. Це точно. А можна згадати, так, буцімто замінування торгових центрів по всій Україні. Тобто це тоді переговори, які постійно тривають. Якщо президент переходить на переговори, тоді будуть і губернатори переходити, можливо, або міські голови і так далі. Тому що це дуже хороша і влучна думка Милована. Ви знаєте, мені здається, що наш президент також дуже схильний попадати в інформаційне поле. Ми розуміємо, що все інформаційне поле вівторка, коли захопили цей автобус, було просто забите. Всі забули про COVID-19, про все забули. Вся країна жила тим, що відбувається в Луцьку, тому що це було щось несподіване і вперше відбувалося. І президент на це зреагував. І дуже влучно, що багато хто говорить, чому ж не реагують на смерті, які далі відбуваються на війні, на сході нашої держави, у війні на сході нашої держави. Тому що вони, на жаль, стали більш зрозумілими і звичними для українського суспільства. І це не викликає такої величезної інформаційної хвилі, яка була у вівторок. І ось президент, зрозумівши, що вся країна абсолютно живе зараз інформаціями з Луцька, він тому і відреагував. З іншого боку, ми робили опитування, де 89% з 5 тисяч людей, які на нашій фейсбук-сторінці голосували, сказали про те, що вони думають, що це постановка. Це також важливо. 80%? 89%. Тобто абсолютна більшість людей вважає, що це була постановка. Але це знову ж таки інформаційне поле після. Давайте ще послухаємо Тараса Батенка, народного депутата України. Ну, він теж схвильний вважати, що це все було підставною акцією. 89% тільки вважає, що це постановочним актом. Я вже щойно сказав на камеру, що Ілон Маск звернув увагу і сказав, що це ще один день в історії 2020 року. За іронією долі, можна сказати, що мав би ще привітати з таким переможним актом Мел Гібсон і Квентін Тарантіно, міг би позаздрити для своїх фільмів. Тому що відбулося без крові і спокійно. Але де правда? Чи справді президент країни, воюючої країни, має вестися на тероризм, де ніхто з посадових особів такого рангу не може вестися на
терористів і виконувати їхні прохання. Тому що дурний примір заразительний. Я не вважаю, що це дурний примір, але може бути повторення. Цікаво послухати було б ще після цього коментар самого Зеленського, чого він це робив. Тому що пояснень, поки що не знаходить, як розуміє ніхто. Ну він пояснював насправді і... Ми в програмі це показували, він говорив, що була домовленість про те, коли він запише цей відосик, відпустять трьох людей відпустили, і життя людей справді для нього є найважливішою цінністю. Це все окей, ми це все розуміємо. Просто посада президента трошки зобов'язує до більшої відповідальності, як на наш погляд. Володимир Зеленський завжди про це говорить, що навіть там важливість однієї людини, і це правда, але тут якби... Він президент, і це його рішення. Ми маємо лише або там нам подобається, не подобається, ми це підтримуємо, не підтримуємо. І зрештою всі українці також мають голову на плечах, щоб про це думати. Зрештою, дуже добре, що все завершилося позитивно, що ніхто не постраждав, за виключенням там допомога психолога, напевно, знадобилася усім заручникам. Це була така топ-тема, як розуміємо, така найбільш широка, але знаємо, що ви впродовж ефіру охоплюєте кілька тем. Завершила свою роботу Верховна Рада. Та підбивались теж підсумки. Вони так завершили, але якщо буде треба, то ми зберемося на позачергове засідання. Вони в режимі позачергових засідань протягом цього року працювали дуже добре, в них така практика була присутня, і вони не заперечують, що, можливо, будуть засідання знову ж таки, хоча по плану вони мають 1 вересня вийти на роботу. І фактично це рік ця Рада відпрацювала от в такому форматі. І те, з чим вона відпрацювала, ми якраз намагалися запитати і проаналізувати ситуацію, якою була ця робота. Тому що Рада, яка заходила і починала свою роботу з монобільшістю, з зеленою монобільшістю, партією «Слуги народу», до кінця своєї каденції цю монобільшість якось так розтратила. Тому що сама фракція голосувала вже по-різному, причому навіть там 50 на 50. Вже не так, що кілька людей мають іншу думку, а вони просто розділилися. І нам насправді цікаво, як буде виглядати робота восени. Тому що зараз у нас таке затища перед бурею, а буря буде восени, тому що будуть місцеві вибори. Незрозуміла ситуація на сході, тому що вона там не вщухає, в нас далі є обстріли, а наші бійці стріляти у відповідь не можуть, тому що в нас режим затища і якогось такого тимчасового не перемир'я, але просто стріляти не можуть. І це все викликає питання, як ми будемо працювати, тому що в парламентсько-президентській країні, якою ми є, парламент дискредитований дуже сильно. Довіри до нього нема ні до голови Верховної Ради, ні до самого цього складу Верховної Ради. І в мене тут виникає питання, чи не дискредитуємо ми взагалі цю функцію і це поняття парламентаризму, і як держави такої. Ще 4 роки в цій Верховній Раді працювали. Ви бачите, що за буквально рік ця Верховна Рада зараз має якийсь там рівень довіри українців в межах 10%, так? Там 6, від 6 до 10 ця цифра коливається, відповідно, це ви розумієте, це вже, як кажуть, в народі нижче плінтуса. І справді, ми розуміємо, що якщо за рік відбулися такі процеси, ми пам'ятаємо, на якому емоційному піднесенні рік тому ця Рада заходила в стіни на Грушевського. Як всі чекали від, всіх, хто голосував за, а це все-таки була більшість українців, від зеленої монобільшості, просто якихось феєричних змін, як всі багато хто вітав турборежим. Ми ж розуміємо, що там, умовно кажучи, не так багато регіонів не підтримувало за команду. І там Львівщина була одним з небагатьох і чи не єдиним регіоном. І то багато на Львівщині теж було голосів. І вся Україна хотіла від цього парламенту, вони просто чекали див і зрозуміли. Знаєте, зараз через рік, десь, напевно, є таке, знаєте, львівська певна, не те, що гордість, так, ми десь розуміємо, що ми рік тому говорили, що все так просто не буде. Але з іншого боку, це наша держава, нам жити в ній і нам жити з цією Верховною Радою, з цим президентом. Тому мусимо якось в цій ситуації викручуватися. Але я вважаю, що дострокові вибори до Верховної Ради абсолютно можливі, тому що зеленої монобільшості нема. Як вчора говорили в нашій студії, десь 180 депутатів, таке ядро, яке лишилося у команди Зеленського, на яке вони можуть завжди розраховувати. Але це не 226, тобто рішення приймати складно. Для того, щоб приймати будь-які важливі рішення, треба вступати в перемовини як зі своїми депутатами, так і з іншими. І, зрештою, можливо, через це більшість обіцянок,
які нам говорили на, під час виборів, не виконано. І Микола Княжицький, депутат від опозиційної зараз з політичної сили «Європейська солідарність», пояснював, чому. Кожна твереза людина розуміла, що більшість цих пунктів написані, знову ж таки, лише для піару, для того, щоб показати, що попередня система, системні люди з цим не справлялися, а ми – представники антисистеми. Що Володимир Зеленський, що цей терорист, який заради про піару своєї книжки автобус захоплював. Все роблять заради піару. Тому вірити в це, мені здається, не було жодного сенсу. Тепер вже можуть зробити якісь висновки. В принципі, українці, хоча все одно серед українців є дуже багато оптимістів, які скажуть, а може зараз. Ми з вами неодноразово протягом цього року так зачіпали ці питання. Я вам про оптимістів хочу сказати. Угу. Там не будемо в це заглиблюватися, але тим не менше, вчора опублікували рейтинги потенційних кандидатів на міського голову у Львові, і є 1,8% львів'ян, які готові проголосувати за будь-якого кандидата від «Слуги народу». Тобто вони не знають, хто це буде. Ага. Це така там навіть в цьому графіку була така картинка. Ну, тобто люди попри все далі вірять. Ну це феномен, я думаю, що... Двоє зі ста. Але тим не менш. І ще може змінитися ситуація, якщо цю людину, когось вони виберуть з-поміж себе. Так. Можливо, це хтось буде відомий і, в принципі, цей відсоток зросте. І соціологи, до речі, це не заперечували, ми про це питали. Чого, умовно, там Загорецька піде? Віталік згадав про можливі позачергові вибори до Верховної Ради. Про це експерти направду говорять, але також відзначають те, що якби небезпекою найбільшою цих перевиборів може бути те, що в наступному парламенті розклад сил буде ще гіршим, ніж є зараз. Не знаю, можливо, також і залякують нас частково, але з того, що є теж по соціологічних дослідженнях, коли опозиційна платформа «За життя» фактично матиме другу фракцію у парламенті при такому розкладі. Ну і там далі інші політичні сили, які також не назвеш тими, які хочуть патріотично багато добра для України зробити. Тому вчора в нашому ефірі був Нестор Шуфрич, представник опозиційної платформи «За життя», неочікувано. Політик з досвідом, і ми це прекрасно розуміли, вмикаючи його до нас в ефір, з багаторічним. Він сам уродженець Закарпаття, він говорив українською, він, до речі, поводився абсолютно протилежно до того, як поводяться його колеги там з Харкова, Інна Іваночко, яка до нас приходила. Він був ось такий навіть, знаєте, просто наш друг. Він позвонив, він називав нас з Віталієм по імені, він так налаштовував нас, щоб ми в жодному разі не перевели цю розмову в русло, яке для нього буде незручне. Але ми все-таки були в своєму репертуарі. Слухаємо Шуфрича? Послухаємо, потім прокоментуємо. Сьогодні ми маємо розуміти, подобається чи комусь, чи ні, що ключ від дверей до миру знаходиться в Москві. По-різному можна шукати цей ключ. Ми шукаємо в той спосіб, який вважаємо найбільш ефективним. Коли український Генштаб і коли моніторингова місія ОБСЄ не фіксує російські війська на території Донбасу, то я не можу бути більшим католиком, ніж Папа Римський. Тепер розшифровуємо. Насправді, традиційно з представниками опозиційної платформи «За життя» ми зачепили тему, все ок, Шуфрич гарно говорить українською мовою, все дуже добре, але ми розуміємо, що, наприклад, інші його співпартійці частенько їздять до Москви, проводять там зустрічі на найвищому рівні. Так. Рева йому гарно сказав, каже, якщо ключ в Москві, то як він там опинився? Хто його туди забрав? Хто вкрав ключ від миру в Україні? І ми запиталися в Нестора Івановича, так все ж таки, що у нас на сході держави? І Нестор Іванович, розуміючи абсолютно, що він в ефірі західноукраїнського каналу, і що риторика про те, що Росія не є агресором, тут буде неприйнятна. Він досвідчений політик, він я думаю, провів ефірів політичних ток-шоу значно більше, ніж ми з Наталою. Провів як гість, тому що я пам'ятаю, як Нестор Шуфрич, я ще в школу ходив, а Нестор Шуфрич вже сидів в політичних ток-шоу на різних телеканалах.
Він гарно, він все гарно виводив, але тим не менше, так він і відповіді не дав. І бачите, в них все-таки якісь певні темники є. Він з одного боку наш друг, а з іншого боку, в них є завжди відповідь, що російський генштаб не бачить, український генштаб не бачить російських військ, тому відповідно і якби і російських військ там нема. І війна не зовсім війна, і от так. Він не сказав, що Росія агресор, і якби ми не прямо ставили це запитання, прямої відповіді ми не почули. І, ну, не знаю, чи варто, в принципі, нам в ефірі їх слухати, але мені здається, що аудиторія, яка дивиться нас, вони все розуміють. І вони теж не перший рік бачать Нестора Шуфрича. І прекрасно знають, що він був в Партії регіонів, потім він був в там опозиційна платформа, якось по-іншому називалася, опозиційний блок, тепер це вже опозиційна платформа «За життя». Тобто, зрозуміло добре, як ця людина рухається політичним шляхом. Ми про це з вами говорили, це дуже добре, що ви все одно закликаєте різних людей для того, щоб були почуті різні точки зору. Тобто, з точки зору не заангажованості і об'єктивності журналістики, мені здається, що це якраз дуже добре. І Нестор Шуфрич, до речі, намагався апелювати. Він ж голова комітету Верховної Ради зі свободи слова, і він все-таки в кінці завершив, каже, що попри те, що ви не дали мені свободи слова, хоча висловив він все, що хотів, я все одно буду вашу свободу слова захищати. І це ж також ризики, ми розуміємо, що... Це просто страшно, що Шуфрич буде захищати нашу свободу слова, я цього боюся. Я насправді, ну, то чому? Ми не виправдовуємося перед нашими глядачами, але тим не менше, ми ж розуміємо, що ця політична сила є офіційно легалізована, вона не заборонена, вона є в парламенті. І правильно Наталя сказала, що якщо зараз будуть перевибори, є величезні ризики того, що ця політична сила, опозиційна платформа «За життя», набере ще більше голосів. Відповідно, ми мусимо насправді показувати їхню позицію, і щоб виборці зрозуміли, в чому ця позиція, і, можливо, дещо переосмислили свій вибір. Я говорю про тих виборців, які теоретично хочуть голосувати за людей, які їздять до Москви. Друзі, слухайте, дивіться і аналізуйте завжди на поклоні. І думайте, люди, думайте, я вас прошу. І це не слоган за якусь поліцею. Це нормальне слово і здатність людини думати. Наталка Струк, Віталік Крутяков були у нас у гостях, говорили про те, що вчора відбувалося, що говорить Великий Львів. До речі, вже готові вирізки з ефіру на сторінці Facebook, теж заходьте, дивіться. Хто не мав вчора часу, знайдіть час сьогодні або на вихідних. Дякую вам за розмову. Дякую. Дякую вам.